Успокойся. Что происходит? Что они творят? Ты мразота, правила дорожнього руху, знаєш? Не розговаривайте з мною. Ти колону бачила? Ти людей моїх бачила, техніку? Да. Хлопця мого, якого ти ледве не збила? Да, я нікого не збивала. Мразота, такого документи свої давай. Подождите, пожалуйста. Швидше, швидше! Подождите, пожалуйста, сейчас. Возьмите. Так, слухай мене, Мустафаєва Аїда Сапферовна. Да. Ще раз я побачу тебе на цій дорозі. Да, ще раз, сволота. Ти будеш слухай мене, бля. По-перше, розмовляй зі мною державною мовою, свиня. Не свиня, свинячою мовою зі мною не розмовляй. Ти що, тупа? Я не подивлюся. Я зараз не подивлюся на дитину. Не розмовляйте, пожалуйста, не нужно нічого. Ти тупа? Ні, я не тупа, не нужно. Що ви делаєте? Що ви делаєте? У мене ребенок маленький в машині, що ви себе дозволяєте? Кошмар! Тихо, успокойся, пожалуйста. Просто кошмар, ты не делал от меня, что вы творите? В шоке. Тихо, успокойся, тихо.